хурмі немає холестерину, насичених та звичайних жирів. Хурму називають серцевим яблуком через пектин та антиоксиданти, які допомагають протистояти хворобам серця і судин. У плодах є зола, вуглеводи та органічні кислоти. Калорійність хурми становить 66 кілокалорій на 100 грамів продукту. Хурма полезна своїм великим кількістю пищевых волокон, в нем большое количество минералов, в основном это калий, магний, хром, железо, фосфор и некоторые другие. У високій концентрації міститься каротин, який в поєднанні з вітаміном С покращує зір. Те пищевые волокна, которые там находятся, это очень полезные компоненты в диете пациентов с желудочно-кишечными заболеваниями. Хурма здавна славиться своїми проносними, сечогінними та імуномодулюючими властивостями. Але є і зворотня сторона. Багато різновидів хурми мають дуже терпкий смак. Причина – в склад входить дубильна речовина танін. Та ж сама, що міститься в чаї та дубовій корі. Підступний танін має іще одну неприємну якість. Поєднується з погано перетравлюючою клітковиною, а вона має властивість затримуватися в шлунку. Саме ця речовина призводить до утворення згустку в нашому організмі – безоара, який потрібно видаляти хірургічним шляхом. Врахуйте, щоб не виникло проблем з травленням, дієтологи радять з'їдати не більше, ніж 200 грамів хурми в день. Це один великий плід або два маленьких. Запивати молочними продуктами не варто. До речі, існує метод, завдяки якому виробники позбавляють хурму від в'яжучого ефекту. Для цього після збору продукт поміщають в герметичну камеру і запускають вуглекислий газ. СО2 нейтралізує танін і ягода стає солодкою. І навіть якщо хурма ще не зріла, вона нам подобається і її хочеться їсти кілограмами. Але якщо ви все-таки купили незрілу хурму, радимо вам заморозити її. Після відтавання плоди стануть м'якішими і солодшими. Хурма достаточно нежный продукт, и ее хранение вызывает достаточно много вопросов. То есть, конечно же, она должна храниться в прохладном месте, и нужно избегать различные травматизации, потому что даже механическое небольшое повреждение плодов хурмы ведет к ее быстрому гниению. У хурмі багато глюкози і фруктози. Не варто вживати цей продукт хворим з цукровим діабетом та ожирінням. А які сорти краще обирати? Хурма та корольок – це практично одне і те ж, тільки різної, так би мовити, статі. Корольок – це плід з чоловічої квітки, а хурма – з жіночої. А от шарон – це справа рук учених, тобто схрещення хурми та яблука. У такого чашолистики мають бути коричневі і сухі. Чим яскравіше і більш насиченіший колір хурми, тим більше в ній вітамінів, які допомагають зміцнити імунітет і поліпшити зір. Виявили на плодах коричневі плями, перед вами пом'ята хурма. На зберігання її брати не варто. Таку потрібно з'їсти якомога швидше.